Я б хотів зауважити, що е, дуже велику роботу е, проробив уряд Арсенія Яценюка е, разом з міністром фінансів Яресько, які спромоглися реструктуризувати борги, які були накоплені до нас, до роботи цього уряду. Було списано понад 3 мільярди доларів. А на наступні 4 роки було відстрочено сплату тіла кредиту. Ми, Ми в очікуванні судового розгляду справи з Росією про тих 3 мільярди доларів, які вони не хотіли реструктуризувати на тих умовах, на яких погодився весь світ. Ну, Україна не, не прийняла условия Москви, і в принципі не эти, виплачувати кредити. До речі, я впевнений, що Росія винна нам також гроші. Ви знаєте, що е, і наш міністр юстиції Петренко подавав е, в сторгомський арбітрат стосовно тих боргів, які Росія повинна повернути Україні, також Но, Ми скажите, готові скажите, в розбиратися в судах. В Україна може оказатися в состоянні дефолта і ні? Ні.